Вперше в Україні легендарний Арнольд Шварценеггер і робот зі штучним інтелектом Софія взяли участь у міжнародному бізнес-форумі «Алеро», який відбувся у Києві. Про враження незвичних гостей від України далі в сюжеті. У самому центрі столиці, тут, у Палаці спорту, сьогодні зібралися сотні людей. Вони прийшли, аби поспілкуватися з керівниками та представниками всесвітньо відомих компаній. Більше того, перед пресою сьогодні виступатиме робот Софія. Джиммі Вайлз, він є засновником Вікіпедії, та хедлайнером цього дня буде Арнольд Шварценеггер. На вході привітні роботи – символ цьогорічного форуму. Вони штучного інтелекту, звісно, не мають, але з ними залюбки фотографуються. Саме у ці хвилини за лаштунками цього імпровізованого прес-центру збирають робота Софію перед великою прес-конференцією. Чому збирають? Тому що вона складається з двох частин і її привезли сюди у двох великих коробках. Софія приємно здивувала. Вдягла яскраву вишиванку, на губах помада, підфарбований вій і постійно посміхається. Із зацікавленістю спостерігає за всім, що коїться навкруги. Не дивно, бо ж вона в Україні вперше. В Україні дуже гарні жінки і перспективні чоловіки. Я дуже рада бути тут вперше і дивитися на чарівну Україну. Це дуже видатна країна. А от щодо мови знає лише англійську, українську не розуміє. Загалом прес-конференція з роботом Софією тривала недовго, хвилин 10. Організатори кажуть, що їй ще треба виступати на великій сцені, а для того потрібен заряд акумуляторів. Наступним і найочікуванішим спікером на форумі був теж робот, щоправда, у минулому. Нині це спортсмен, бізнесмен та актор Арнольд Шварценеггер. Про політику не казав, але зізнався, що бажає Україні лише найкращого. Я вперше в Україні, я дуже цьому радий. Сподіваюся, у вас в країні буде мир. Дуже сподіваюся про ваше економічне зростання. Сподіваюся, що ви приєднаєтесь до Євросоюзу і поліпшите стандарти життя для усіх. Також саме у Києві залізний Арні вперше заявив про те, що знімає стрічку «Термінатор 6». І прем'єру пообіцяв вже наступного року. Єдине питання, яке ми хотіли поставити Арнольду Шварценеггеру, це яким чином, на його думку, можливе повернення Криму. Утім, його поставити не встигли, тому що замість 40 хвилин із запланованих на спілкування з журналістами виділили всього 10. Так само ми не змогли подарувати йому особисту футболку, яку зараз бачите на світлинах. Спереду напис «Freedom», а ззаду «I'll be back», що символізує повернення Криму Україні. Утім, організатори форуму пообіцяли, що особисто вже за лаштунками прес-центру подарують йому цю футболку. Олег Борисов, Ислам Пінка, Заман, АТР.